Шановні телеглядачі, вітаю вас на телеканалі «Нова Волинь». Сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми будемо аналізувати, як і над чим працюють депутати, що працюють у Волинській обласній раді у постійній комісії, яка опікується майном спільної власності територіальних громад, сіл, селищ і міст області. Кожен з нас розуміє, що приватне майно – це певна фінансова незалежність, певні преференції, але це і певний клопіт. Бо маємо знати, як утримувати те майно і навіть знати, як і коли вкладати у нього кошти. Ми дізнаємося про те, що робиться із майном спільним Волинської громади за декілька секунд після того, як переглянемо невеличку інформаційну довідку про те, які ж депутати входять у постійну комісію Волинської обласної ради, що стосується майна. Інформаційна довідка. Постійна комісія з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області. Голова комісії Микола Буліга, обраний депутатом обласної ради на виборчому окрузі номер 18 від Волинської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Заступник Віктор Радчук, секретар Сергій Слабенко. Члени комісії – Микола Бущук, Валентина Касарда, Святослав Кравчук, Олег Кух, а також В'ячеслав Рубльов. В'ячеслав Рубльов обраний депутатом Волинської обласної ради на виборчому окрузі номер 53 від Волинської обласної регіональної політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Отож, зараз у нашій студії перебувають голова постійної комісії Микола Буліга і В'ячеслав Рубльов, член цієї комісії. Пане Микола, давайте розпочнемо із загальної картинки, які саме об'єкти перебувають у комунальній власності області. Відомо, що різного підпорядкування, відомо, що їх загалом 102, як вони підрозподіляються, які у нас гарячі точки є. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Об'єктів у нас 102. Вони не надзвичайно за своїм характером вони є різноманітними. В першу чергу це об'єкти охорони здоров'я. До них такі гіганти, як обласна, Волинська обласна клінічна лікарня, Волинська обласна психіатрична, тубдиспансер, онкодиспансер. Тобто ці найбільші і найзначиміші об'єкти охорони здоров'я, про які ми не завжди розуміємо, чи громада не завжди розуміє, що вона є співвласником цих об'єктів. Об'єкти соціального типу, як санаторії, там, Лісова пісня, Пролісок, Турія. І менші за значимості там, і об'єкти професійної підготовки, перепідготовки і інші там, менші за значимості, але тим не менше значимі об'єкти обласної комунальної власності. Є серед цих об'єктів ті, на яких ми можемо заробляти, окрім соціальних? Так, так. Є об'єкти, де, скажімо так, де підвищується професійна майстерність або надаються певні послуги, або спеціальні курси. Тобто є такі об'єкти, знову ж таки, об'єкти соціальні, такі об'єкти, як санаторії, теж Пролісок і Лісова пісня, є об'єкти фармацевтичні. Оце ті ключові об'єкти, на яких може громада заробляти гроші. Пане В'ячеславе, я знаю, що у нас в обласній раді була створена тимчасова комісія, яка мала перевірити, проконтролювати, яким чином ці певні об'єкти, ті, які можуть, власне, приносити кошти в обласний бюджет, як вони працюють, чи вони справляються зі своїми завданнями, що ви наперевіряли, на якій стадії взагалі ваші перевірки, коли громада може почути звіт? Перш за все, я вітаю шановну громаду, яка сьогодні дивиться і слухає нас. Тимчасова комісія – це комісія, скажімо, яка, напевно, вперше така створена в обласній раді. Тому ми десь всі вчимося поряд з тим, що працюємо в тимчасовій комісії. Але кожна людина, яка там працює, всі представники політичних партій, вони мають свій життєвий досвід в різних сферах, є професійними людьми. І тому ми поступово розбираємося з цим комунальним майном. Хочу сказати, за 25 років, в принципі, досить багато проблем накопилося.
в об'єктах комунальної власності. На сьогоднішній момент вже прийнято певна кількість рішень щодо цих об'єктів. Звіт тимчасової комісії фактично сьогодні вже є на папері. Ми просто хочемо зібрати кворум депутатів. Вони ознайомляться, проголосують і потім ми надамо його засобам масової інформації. Але те, що вже звучало в публічній площині і те, що виносилось на майнову комісію, вже сьогодні можемо говорити. Ці питання обговорювалися, досить спірні у нас деякі питання були ще перенесені в майновій комісії. Я думаю, що ми до них в скорому часі повернемося. Але перш за все, серед санаторіїв це є санаторій Турія. Санаторій Турія, який сьогодні, на жаль, не функціонує так, як би мав функціонувати санаторій. І ми розуміємо, які певні зловживання вже були. Вже це відомо після перевірки фінансової інспекції. Зловживання керівництвом цього санаторію? Ну, звичайно. Тобто ви ж розумієте, що простий працівник санаторію, яким чином він там може зловживати? Зловживали ті, хто були, безпосередньо керували санаторієм. І сьогодні, відповідно, вже даний фінансову інспекцію оцінка цих зловживань. І я думаю, що правоохоронні органи в скорому часі дадуть і свою оцінку діям. Безпосередньо, що стосується інших комунальних підприємств, я вам скажу, частину комунальних підприємств після того, як розглянула наша тимчасова комісія, були продовжені контракти, частину зробили виконуючими обов'язків до того, щоб передивитися і відповідно колективи самі повинні висунути тих керівників, які вони рахують, що вони достойні бути керівниками зсередини колектива. Ми намагаємося нічого не нав'язувати, ми намагаємось слухати людей і максимально використовуємо якраз нашу відкритість, тому що сьогодні неодноразово Ігор Петрович Палиця заявляє, у нас в обласній раді повинно бути менше політики і більше господарської саме роботи. Тому ми підходимо до професійних якостей людей, роздивлюємося і бажано, щоб це була конкуренція, якої ніколи не було перед цим. Тобто завжди вибиралась з однієї кандидатури, сьогодні ми намагаємося, щоб вибиралося з більшого кола людей і люди могли себе запрезентувати. Тобто буде організовані конкурси відповідно, для тих, хто хоче, може керувати звичайно, комунальним підприємством? Перш за все, колектив. Повинні зібратися загальні збори колектива, тому що не всі можуть входити в профспілкові якби організації колектива. Загальні збори колектива пропонують достойних людей. І на сьогоднішній момент, я вам хочу сказати, після того, як керівники певних вже згадувались медичні заклади, були відсторонені від своєї роботи в зв'язку з закінченням строку дії контрактом. Сьогодні вже колективи дитячої обласної лікарні написали нам таку петицію. Є інші колективи, які спрямували такі петиції, і вони будуть розглянуті в свою чергу на майновій комісії. Ну і сьогодні, звичайно, стоїть питання ефективності використання і роботи комунальних підприємств. Тому, напевно, от сьогодні піднімаються такі питання стосовно аптек, їхнього функціонування, тому що вже було сказано моїм колегою про Волиньфармпостач. Це велика корпорація, яка сьогодні працює і допомагає волинянам, тому що ми, завдячуючи їй, тримаємо певний ціновий баланс на фармацію, чим ми знаємо, як приватні фірми, просто наживаються на наших громадянах, тому що ціни досить високі і непомірні для пенсіонерів. І сьогодні ми дивимося, яким чином реорганізувати три аптеки, які є самостійними одиницями, в зв'язку з тим, що, перш за все, ми повинні розглянути збереження цих колективів, щоб вони працювали, і збереження комунального майна, і при тому всьому, щоб люди, які сьогодні там працюють, могли заробляти більші кошти. А тут в першу чергу ми розглядаємо Волиньфармпостач як ту організацію, в якої найвищі на сьогоднішній момент заробітні плати серед комунальних підприємств. Тому я думаю, що колективи цих аптек повинні бути задоволені таким рішенням обласної ради. І я думаю, вони будуть забезпечені і роботою, і заробітною платою достойною. Так, звучала навіть така приголомшлива цифра. Я додам, що одна з аптек за минулий рік заробила 6 тисяч гривень. Ну, насправді, для фармації це справді смішна цифра і очевидна проблема, що приєднувати треба. Тому я вам хочу сказати, що тут яким чином? Просто раніше не дивилися, напевно, так скрупульозно те, який дохід мають аптеки.
тому що частина доходу повинна перераховуватись до обласної ради. І ми всі говоримо завжди про розподіл бюджету, але не говоримо про його наповнення. Сьогодні ми, як ніколи, повинні задуматись над тим, яким чином ми повинні наповнювати бюджет, і якраз за рахунок комунальних підприємств, і тих, що сьогодні є і функціонують, і за рахунок тих, які сьогодні створені, новостворені комунальні підприємства, які розпочинають свою роботу, напевно, в тому плані, де в Україні ще жодна область не розпочала і так далеко не пішла в цих заходах. Дякую. Пан В'ячеслав зачепив тему санаторіїв, зокрема Турії. Пане Миколо, яку ви займаєте позицію взагалі, що робити із санаторієм занедбаним, який колись гарно працював, якщо в нас є такі, як Пролісок, трошки гірша лісова пісня, передати на баланс і одночасно зробити їм важчою роботу, чи позбутися взагалі цього санаторію, які плани? Навіть в комісії є декілька думок з цього приводу, але питання глибоке, тому що складається таке враження, що цей заклад був навмисне доведений попереднім керівництвом до такого стану. Тобто прослідковувалося бажання загнати в кут, збанкрутувати і припинити діяльність, приватизувати, скажімо так. Зараз на цьому етапі ці дії припинені, ну, скажімо, там, і органами, які розслідували ці справи, фіскальними органами, і ті дані, які маємо, ми комісія, я в складі і тимчасової комісії, ми виїжджали на місце, дивилися в Турію, піднімали документи, ну, там з'являлися кричущі факти, коли там майже на 4 мільйонів поставок від неіснуючих фірм на продукти харчування і послуги і так далі, і тому подібне. Ось, власне, так. Тому ситуація непроста. І, розумієте, знайти людину, яка би, в даному випадку, перше, знайти людину і виробити загальний підхід. Тому що, от казав В'ячеслав, що 25 років попередніх не було підходу. Людину, яка захоче, яка зможе, і разом з тим змінити підхід в обласної ради, змінити підхід профільних комісій разом із відділами, з кожним там з відділом майна обласної ради, з відділом економіки, для того, щоб дати, скажімо, для того, щоб дати підприємству нове дихання, недостатньо тільки нового керівника. Потрібен керівник нової формації, керівник, який думав би наперед, скажімо, якщо ми бачимо, там, порівняти лісову пісню і Пролісок, то в Проліску керівник виграв грант, за гранти Євросоюзу збудувала басейн. Умовно. І, тобто, винаходження коштів керівником надзвичайно є різноманітні в нинішніх умовах. У нас прикордонна зона, багато. Але питання, крім того, в підходах обласної ради до управління майном. Тобто, якщо ми бачимо, що який керівник чи і на якому об'єкті комунальної власності показує який прибуток. Ну, прибуток це ж, скажімо так, це не його, це наш з вами і мільйонної громади Волинської області. І потрібно, власне, змінити підхід. Підхід обласної ради в управлінні цим майном. Тобто, зокрема, я так розумію, можна ввести регулярний моніторинг того, що відбувається на комунальному. Абсолютно. Це має стати більш прозорим, більш публічним, залученням людей, залученням громадськості, скажімо так, занадто грубо, не псевдоактивістів, які будуть просувати, знову ж таки, своїх людей, чи політичних партій. Теж є проблема, звичайно. Тому вирішення не є таким простим і однозначним. Це насправді тяжка робота. До речі, пане В'ячеславе, я читала, як ваша тимчасова комісія приступала до роботи, то оголошувалося, що люди, коли ви знаєте про якісь проблеми, ви до нас звертайтесь і повідомляйте. Це ж правда комунальна власність. Зверталися? Я вам хочу в даному випадку сказати, письмових звернень вкрай мало було, але буквально були такі випадки, коли, виходячи з приміщення обласної ради,
тебе зупиняють люди і кажуть, от я там боюсь чогось, я не хочу написати своє прізвище на папері, але я вам розкажу, я там працювала, я там стикалася в своєму житті з такими зловживаннями. І от таких випадків, напевно, було більше, ніж тих випадків, тому що ну, люди в нас не довіряють, скажімо, правоохоронним органам те, що якщо вони напишуть публічно, а воно потім буде передано в правоохоронні органи, відповідно, що це не набуде якогось розголошення і не відіб'ється далі на житті людини. Тому вони підходять і в таких от щирих бесідах вони просто розповідають, яким чином. І як би там не було, хтось сьогодні каже, що там ви зняли керівників. А я вам хочу сказати, коли ви чуєте тих людей, коли люди приходять і на прийоми громадян, і от так на вулиці зупиняють і розповідають, ти для себе робиш зразу, ну, тобто ти вже бачиш наступне бачення, що ти маєш зробити. І саме головне не підвести тих людей, які до тебе звернулися. Тому ми якраз це максимально ефективно пробуємо робити. Я думаю, що на даному етапі в нас виходить це. От те, про що ви говорили, конкурс для потенційних керівників комунальних установ. Цікаво, як ви будете обирати, адже у своїй автобіографії можна написати що завгодно, причислити собі якісь переваги, невідомо яку освіту. Це дуже важко розібратися у людях. Які ж критерії? Я вам скажу, тут не може бути уніфікованих критеріїв, тому що, як ми починали нашу розмову, було сказано, що є досить багато різнонапрямкових комунальних підприємств. І якщо це медицина, то це повинні бути одні критерії, і вони повинні йти і погоджуватись не тільки з обласною радою, а й з законом, тому що при призначенні головних лікарів ми повинні керуватися також нормативною базою, законодавчою базою. Відповідно, якщо це освіта, це інші критерії. Якщо це госпрозрахункові підприємства, знову ж треба дивитися, де потрібна профільна освіта, де не потрібна профільна освіта, а потрібна просто загальна економічна освіта для того, щоб бути менеджером, розбиратись в цих процесах і налаштовувати роботу підприємства. Тому тут огульно не можна сказати, що от у нас є один стандарт, під який всі повинні бути. В нас є підприємство, є люди, які або себе будуть пропонувати, або колектив буде пропонувати, але саме головне, щоб ця людина прийшла і сказала своє подальше бачення розвитку цього комунального підприємства. Тому що просто хотіти бути начальником – це дуже мало. Треба бачити, яким чином ти збираєшся розвивати і відстоювати інтереси колектива і допомагати тим людям, які звертаються в це комунальне підприємство. В першу чергу в цій системі ми ставимо ту людину, яка приходить і звертається за послугою, а тільки потім уже інтерес того керівника, який хоче. Він повинен доказати, що він не тільки хоче, а він і може, і вміє це зробити. Ви зачепили тему лікарень. Є у нас такий проблемний об'єкт, який не в комунальній власності, маю на увазі Ковальську вузлову лікарню. Але як ви ставитеся взагалі до того, щоб отакі об'єкти брати у комунальну власність? Тому що це дуже складний об'єкт. Ця лікарня має на своєму балансі 17 об'єктів нерухомого майна. Вони розкидані по різній території. Залізниця львівська, якій належала лікарня, взагалі відмовилася фінансувати її. Що робити обласній раді, яка і так рахує гроші, бачимо, коли йдеться особливо про розподіл видатків. Сьогодні, на жаль, ситуація в країні формується таким чином, що процеси децентралізації, про які говорить влада, вони запущені тільки в зовсім іншому порядку, чим це робиться в європейських країнах. І цей порядок наступний. Всі проблемні питання скидаються сьогодні вниз, всі кошти лишаються там наверху. І, вибачте, сьогодні дійсно приходиться нам дивитись і виділяти ті кошти, тому що це кошти Волинської області. За ці кошти ми можемо відремонтувати садочок, ФАП, школу, а ми їх повинні скеровувати якраз на такі от заклади, які нам передають. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ці заклади не десь в космосі, вони тут, в Волинській області. Там працюють волиняни, туди звертаються волиняни, як з залізничною лікарнею, так і закладами профтехосвіти. Тому наш обов'язок – їх приймати і максимально розробляти систему, за якої вони можуть надавати той спектр послуг, який потрібен, і відповідно, якщо вони ще можуть при цьому заробляти, тобто бути госпрозрахунковими, ми повинні цьому сприяти. Тому по Ковальській залізничній лікарні тут
позиція така, перш за все, туди виїжджав і я з тимчасовою комісією, Микола Миколайович, голова обласної ради. Алгоритм вже неодноразово ми збирались і обговорювали. На даному етапі було запропоновано створити на базі і комплекс, це поліклініка з денним стаціонаром, де можуть обслуговуватись громадяни, але це госпрозрахункова буде поліклініка, так як шахтарі все одно сплачують безпосередньо за свою страховку. Залізничники. Да, залізничники, перепрошую. Відповідно, вони сплачують страховку, і тому можна утримувати певний рівень персоналу і надавати ці послуги. Також там потрібно зробити хоспіс, тому що він теж потрібен в області. Скільки ліжкомісць, це вже медичні працівники повинні безпосередньо відрахувати, тому що ми повинні вираховувати. Сьогодні навпаки по всій Україні хочуть скорочувати ліжкомісця, тому ми уважно до цього повинні ставитися. І відповідно також швидка допомога, яка теж необхідна, база швидкої допомоги в Ковелі. Тому такі три алгоритми роботи. Йшлося ще про те, щоб перенести медичний коледж. Медичний коледж, я вам скажу, не перенести, напевно, тому що він дійсно має багато приміщень по Ковелю, але в них не вистачає приміщень, тому вони не хочуть переносити, а вони хочуть частину приміщень взяти безпосередньо. Розширитися. Да, для того, що це навчальна база. Тобто ті діти, які сьогодні вчаться в медичному коледжі, вони зможуть проходити безпосередньо без відриву від навчання і виробничу практику, бачити, як це робиться, і їхній професіоналізм буде значно зростати. Пане Миколо, ваша позиція у цьому питанні така сама чи чимось різниця? Все це, все, що сказав В'ячеслав, воно добре і правильно. Тобто це як вихід із ситуації, тому що насправді це проблема, це обуза для бюджету області, яка виникла з передачею, знову ж таки, його «Укрзалізниця» передала область як цілісний майновий комплекс. Так? І так само, як відмовилася освіта і кинули на місцевий бюджет профтехучилище зараз. І це стало проблемою автоматично обласної ради, обласної громади. І хоспіс, і приміщення для Ковельського медичного коледжу потрібні. Тобто це все правильно, все можна так і вирішити. Знову ж таки, в які кошти це встане, тому що зараз, станом на сьогодні, цей комплекс передається, цілісний майновий комплекс, безоплатний, але якщо зберігається цільове призначення. Тому невідомо, чи коли ми будемо отак розширювати спеціалізацію цього майнового комплексу, чи знову ж таки не висуне нам «Укрзалізниця» позову, чи не прийдеться за це все, за цей майновий комплекс сплачувати гроші, що знову ж таки навантаження для бюджету. А взагалі у роботі майнової комісії одностайність, чи ви все-таки… В нас постійна дискусія. В роботі, я скажу, ще не разу приймав участь у засіданнях і в роботі контрольної комісії обласної ради, мене запрошують. В інших не був не разу, але тому тяжко мені зрозуміти, що там робиться. У нас дискусія, в нас, я вважаю, що за своїм там фаховим, там світоглядним станом люди досить високі, досить розумні, і кожен має свою позицію, кожен її відстоює, і кожна із цих позицій варта на увагу, тому що тут насправді немає чорне і біле, а світ набагато різнокольоровіший, тому Ми доходимо, у нас декілька питань там переноситься на декілька комісій, але потім доходимо згоди так чи інакше. Більшість наших рішень приймається фактично консенсусом, абсолютно або одноголосно. А ті спірні питання ми пробуємо владнати, і я вважаю, що нам це вдається. От створення комунального підприємства «Волинь Природресурс», яке має опікуватися усіма надрами в нашій області, воно було дискусійним у межах вашої комісії? Звичайно, бо в стінах обласної ради? Звичайно, воно було дискусійним, і воно, скажімо так, з першого разу воно не пройшло. Ми не всі депутати, не всі члени комісії його сприйняли. Була дискусія, була бурхлива дискусія. А навколо чого? Чи справиться це підприємство з поставленим завданням? Чи і в тому числі, в
в тому числі і з цьому. Але, знову ж таки, ця дискусія знайшла і відображення в сторони, розуміння в сторони, яка подавала це рішення. І, скажімо так, згладивши всі якісь там гострі кути, ми дійшли консенсусу, і це рішення прийшло на комісію. Тобто, що це підприємство потрібне. Чим воно зараз займається? Зараз ще на даному етапі це стадія становлення, тому реєстрація, печатки, ну це велика бюрократична тяганина, яка займе, певно, ще не один місяць. Тому рано говорити про якийсь, ну не треба від цієї новонародженої дитини вже требувати, щоб вона бігала. Ну, це ще до того, вона в доброму сенсі прославилася. Я знаю, що багато областей, навіть особливо західних, зверталися до нас за статутними документами, тому що проблема бурштину. Власне, у нас це, перших, скажімо так, всіх. Так, це є прецедент. І ну, я би не задавався відразу питаннями бурштину, тому що якраз інше рішення, власне, інший проєкт так був про створення комунального підприємства «Волинь-Бурштин». А це підприємство, ну, досить, скажімо так, досить цікаве, власне, щодо взагалі контролю громади чи контролю обласної ради над всіма надрами області. Тобто в нас ж і пісок, в нас є щебінь, власне, в нас є інші корисні копалини, і не факт, так, торф, той же торф, і бурштин в тому числі. Тому йдеться, власне, от про комплексне освоєння і комплексний контроль громади над цими надрами. Тому це зацікавило і інші області. І тому там, в деякому сенсі досвід Волині є унікальним в цьому напрямку. З іншого боку, я так розумію, що це підприємство зможе запрацювати тоді, коли отримує дозвіл від державної структури відповідно і брати участь у тендерах, в аукціонах, а якщо не отримає? Ну, перш за все, треба сказати, що дитина вже документи отримала. Сьогодні і немає це на увазі сьогодні, а взагалі в попередні дні. І виконуючи обов'язки, працює якраз по цих питаннях, проголосованих в тому числі Волинською обласною радою, безпосередньо в Києві, якраз з державними органами. І напевно той позитивний досвід, який ми привносимо, завдячуючи тому, що ми змогли прийняти, розробити статут, прийняти, що таке комунальне підприємство потрібне, трошки розшевелило і нашу Верховну Раду, яка 2 роки вже поспіль поклала проєкт закону про видобуток бурштину під сукно і лежить. І я розумію, що, напевно, якась частина Верховної Ради зацікавлена в тому, щоб такий закон не був прийнятий, тому що ми бачимо, які нищівні наслідки для природи це має в Рівненській області, на які вони поставлені, на який рівень цей незаконний видобуток бурштину. Слава Богу, що в нас на Волині сьогодні це якимось чином вже трошки призупинене. Не можна сказати, що остаточно, але тим не менше. У нас завдяки силовим структурам в основному, так? Домовленості, щоб вони чергували. Я вам скажу, напевно, десь і громада Волинської області, от я досить багато їздив і спілкуюсь, і вони розуміють таким чином, що потрібно і зберегти ту природу, тому що вони там живуть. Це їхня земля, земля їхніх дітей. І тому вони самі замислюються над тим, яким чином це зробити. Ну і, звичайно, частина правоохоронних органів впливу не можна відкидати. Але, тим не менше, сьогодні всі вичікують якраз, що далі буде з Волиньприродресурсом. Сьогодні високі очікування, і високі очікування те, що той процес, дійсно, який почала Волинська область, Волинська обласна рада на чолі з головою Ігорем Петровичем Палицею, і далі буде відбуватися і в Рівненській, і в Житомирській. І депутати 2 областей, я вам чесно скажу, що телефонували до мене, якраз запитували про цей позитивний досвід, тому що, напевно, всім надоїло те, що відбувається в цих областях. Всі хочуть якогось порядку. Я навіть впевнений в тому, що ті люди, які працюють на цих незаконних видобутках, вони ж теж хочуть порядку. І хочуть, щоб були прозорі правила гри, і було наповнення і місцевого бюджету за ці кошти, щоб можна було якраз відбудовувати дороги, яких немає, ФАПи, школи, садочки, і щоб ці підприємства могли заробляти, і також ті люди, які працюють, могли легально, офіційно заробляти, сплачувати податки,
платити в пенсійний фонд і потім мати безпосередньо вже відрахування і пенсії. Дякую. Ще є одне цікаве питання. У нас в області діє програма, саме програма обласної ради підтримки комунальних підприємств, фінансової підтримки. Для чого ця програма? Чи потрібна вона насправді сьогодні? І як вона діє? Виділяються гроші і яким саме підприємством? Ну, на сьогодні, це далека, ну не далека, але це перспектива. Дивіться, скажімо, за останніх навіть 3 місяці час нам подав такі 3 чи 2, ну, 2 великих виклики, як от Ковальська вузлова лікарня, це ми вже 5 мільйонів виділили, порядка 5 мільйонів, і в профтехосвіта. І на комунальні підприємства, які в більшості повинні самі заробляти, ну, немає сенсу витрачати гроші. Є безліч проблем, є наявність, відсутність доріг. Матеріальна база шкіл надзвичайно низька, сільська медицина. Ну, оці проблеми отак, вона одна на одній, а зайти, це ще так гарно говорити із студії, а зайти в село, пройтися селом, послухати людей, і це волосся ворушиться на голові. Тому говорити про якусь таку на сьогодні програму підтримки комунальних підприємств. Вона може бути тільки, я так розумію, на соціальні об'єкти, раз ви пригадали лікарню так, і профтехосвіту. Власне, в такому, це, ну, скажімо так, це і є, все рівно це і є підтримка. А якусь цільову окрему програму, це передчасно. Ще є у нас до закінчення передачі трошки часу. Давайте зачепимо тему Волиньторфу. Я знаю, що він підлягає приватизації як частина Укрторфу, але це місцеве підприємство, і воно дуже потрібне нашим людям. Там гарні зарплати, якщо виконуються всі умови з боку владних структур щодо надання в оренду цьому підприємству, бо зауважую телеглядачам, що зараз поки що немає нових площ, не дають нових площ Волиньторфу для розробки, для видобутку торфу, власне. Яка позиція майнової комісії обласної ради, що збираєтеся робити? Ну, чи вже робите? За все, напевно, не тільки майнової комісії, а в цілому депутатського складу обласної ради в своїй більшості і голови обласної ради. Позиція є єдина, що таке підприємство не повинно продаватися з молотка, тому що ми знаємо після приватизації, що відбувається з цими підприємствами. Вони в основному нищаться. А це підприємство є не просто ринкоутворююче, яке забезпечує високі заробітні плати для громадян. Це підприємство також дає соціальний торф категоріям, які потім опалюють, тому що газу, сьогодні ми ж навпаки кажемо про заміщення газу, відповідно кажемо про те, що багато у нас сіл, яких немає газу, і багато є соціально вразливих категорій населення, які потребують того торфу по соціальних цінах. І це підприємство це забезпечує. А відповідно, те, що документи на підприємстві ще не підписані на виділення територій, це означає тільки одне. Те, що сьогодні влада не хоче допомогти людям і не хоче допомогти підприємству. Тому голова Волинської обласної ради Ігор Палиця готовий забрати це підприємство в комунальну власність Волинської області. Ну, я так думаю, що весь депутатський корпус готовий, вже навіть було відповідне звернення. Так? Одне речення, буквально на завершення. Знову ж таки, впродовж цієї теми, от що таке є це підприємство? Я сам народився на Поліссі і пам'ятаю, і воно із, там, і 40 років назад, і зараз. Це є опалення маленьких шкіл, ФАПів, клубів. Так, це в маленькому селі в 200, а які такі села складають там в Ковальському районі, от в Полісся і вище такі села там, от в Ковальському районі 30% таких сіл, які власне користуються от торфобрикетом на опалення. Тому, ну, це... Отже, я так розумію, підсумовуючи вашу думку, даруйте, що мушу просто перебивати, бо спливає наш час ефіру, що обласна рада за нього боротиметься. Так. Усіма можливими засобами. Це наша комісія. Безперечно. Дякую дуже щиро вам за участь у нашій
нашій передачі. Телеглядачам за увагу. Нагадаю, В'ячеслав Рубльов і Микола Буліга у передачі «Ваш депутат» відповідали на запитання, як саме працює майнова комісія Волинської обласної ради, що вона напрацювала за останніх півроку, які має проблеми і які має здобутки щодо майна Волинської громади. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Дякую.